сьогодні тобі за 40. Робота мені не подобається. Перспектив нема. Але ти боїшся змінити фах. Чому-то думається, що чоловік після 40-45 менше обучає. У 16-й. Як опанувати нову спеціальність? Бачите, скільки виявляється варіантів. Зробити вік своєю перевагою. Такими людьми не розбрасуватися. Та знайти роботу в іншій сфері. Це определенна технологія. Ми спростуємо оці ці страхи. І все буде добре.